Коротше, це відео для тих, хто говорить, що літом роботи немає. Роботи, пацани, валом. Бери да переробляй з 7 ранку до 9 вечора. Коротше, нічого не встигаю, но работаем. Робочий момент, робочий процес. Ну и срач, конечно. Робочий тоже. Как-то так. В пакетах тоже взуття. Біля Версальки, годувальниці теж взуття. Скрізь. Как-то так.